Вітаю, шановні друзі, я зараз у Дніпропетровську. Ми зустрічаємося тут з фермерами і з працівниками закладами профтехосвіти, адже у неділю День вчителя і День працівників профтехосвіти. А по дорозі читаю новини, прочитав у новинах, що шановна моя колега Юлія Тимошенко зробила заяву, що я, бачите, зірвав судовий розгляд справи про підвищення тарифів. Я з цього приводу хочу зробити заяву, оскільки 112 канал, який транслював цю заяву, відмовляється дати мені можливість відповісти на ці звинувачення. Ми не зривали судове засідання по тарифах з однієї причини, бо не отримували повістки про виклик до суду. Більше того, сам суддя відклав розгляд справи на 7 жовтня у зв'язку з тим, що неналежно був повідомлений позивач, тобто я. Коли уряд і Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг підняли тарифи, ми в червні місяці звернулися з позовом до суду, де оскаржуємо це рішення уряду для того, щоб добитися зниження тарифів. Упродовж літа відбулося 2 чи 3 судові засідання, на які ходив наш представник. А потім суддя вирішив об'єднати ці дві справи, позов Ляшка і радикальної партії, позов Тимошенко. І виявляється, сьогодні було судове засідання, на яке нас не покликали. Тому ми, по-перше, вимагаємо від суду, щоб нам обов'язково повідомили, відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу, про те, що коли розгляд справи, в якому місці, і обов'язково ми прийдемо на цей розгляд справи для того, щоб добитися прийняття рішення про скасування рішення НКРІКП і уряду про зниження тарифів, тому що ті тарифи, які встановлені, це абсолютно драконівські тарифи. Водночас я хотів би звернутися до шановної колеги Юлії Тимошенко. Я розумію, що дорога Юлічка хоче бути найбільшою поборницею і захисницею прав трудового народу. Ми не заперечуємо, але я вважаю, що треба не звинуваченнями розкидатися, а навпаки об'єднувати зусилля для того, щоб разом зупиняти в тому числі грабіжницький геноцид влади. Більше того, я так розумію, що Юля була в судовому засіданні і чула, очевидно, рішення суду, що вони відклали судове засідання саме тому, що нас не повідомили про це судове засідання. Можливо, вона його не чула тому, що замріялась, наприклад, згадала, як із Путіним по $500 за газ 1000 кубів підписувала. А можливо, ще якісь приємні моменти згадала і тому не почула рішення суду. Я протягую свою руку співпраці всім опозиційним силам. Не воювати один проти одного треба. Якщо комусь тісно на опозиційному полі, то перемагати треба не за рахунок звинувачень безпідставних, а за рахунок доведення своєї позиції громадянам. Тому разом із Тимошенко, разом з усіма бажаючими, дякую їм, що долучились до нашої боротьби.